Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Давай зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Кварцова». Завдання буде під номером 2. Додаємо і віднімаємо одноцифрове число. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь вирази. У кожному стовпчику знайди значення першого виразу. Поміркуй, як це допоможе знайти значення решти виразів у стовпчику. Ну, давай дивитися. Перший стовпчик, другий стовпчик. Що нам дано? І так, знаходимо значення першого виразу у стовпчик. 7 одиниць, додаємо 2 одиниці. Це буде 9 одиниць. Далі міркуємо, так, не розв'язуємо, а саме міркуємо. І швидко розв'язуємо, скажімо так. 17 додати 2. Як ми додаємо? Тут у нас десятки, ми їх не займаємо, не чіпаємо, а додаємо лише одиниці до одиниці. Тобто згадуємо, як додавати одноцифрове число. Щоб додати одноцифрове число, треба до одиниць додати одиниці. І так, в даному випадку це 7 додати 2. Це ми вже порахували 9. І тут є ще один десяток, значить він так і залишається. Тобто один десяток і 9 одиниць. 19. Тепер дивіться, що тут змінилося. Змінилась кількість лише десятків. 27 додати 2. 7 так і залишилось, додати так і залишилось, 2 і залишилось. Значить, якщо десятки помінялися, значить у відповіді зміниться що? Лише десятки. Тобто навіть рахувати не потрібно. Двійка була, значить двійка буде, тут вже пораховано 9, тобто це буде 29. Так само в цьому стовпчику. 8 відняти 6. 8 відняти 6 – це буде 2. Дивимось, 18 відняти 6. Ось вона одиничка, ми її не віднімали, тобто вона у нас залишається. Один десяток, а 8 відняти 6 ми вже порахували, що це 2 одиниці, тобто буде 12. Один десяток – 2 одиниці. Тут дивись, що змінилося. Лише десятки. Значить, у відповіді у нас також зміняться лише десятки. Була одиничка, стане четвірка. Буде 42. Все дуже просто і швидко. 4 додати 5 буде 9. Бачимо, тут змінюються десятки. Тут не було десятків, тут стали десятки. Ну, ми розуміємо, що попереду наших одиниць з'явиться десяток. Скільки їх тут? 5. А все інше таке саме. Тобто ми пишемо 5 десятків і 9 одиниць. Зрозуміло це чи ні? Кому що не зрозуміло, додивлюйтесь відео. Якщо не зрозумієте, обов'язково пишіть в коментарях, щоб ми могли розібратися. Так, знову дивимось, тут нічого не змінюється в одиницях, а в десятках змінилось на 3. Значить, у нас десятки зміняться на 3. Тобто 34 додати 5 буде 39. І останній стовпчик – це 9 відняти 3. 9 відняти 3 починається він, це буде 6. Дивимось, як змінились ось звідсіля наші десятки. Тут не було десятків, так? У нас і нема тут десятків. А тут з'явилось 7. Тобто буде 7 десятків. Далі все таке саме. Значить, буде 7 десятків і 6 одиниць. Знову змінюється десяток. Замість 7 стало 2. Значить, і ми замість 7 ставимо 2, а одиниці знов ті ж самі. Отже, 29 відняти 3 буде дорівнювати 26. Тобто, коли ми віднімаємо однакову кількість одиниць від одного того ж числа, бачимо, що змінюються у нас лише десятки. Ось і все у відповіді. І на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.